голове столько мыслей, кому их рассказать? Только в Анубисе знают и это смогут понять. В команде лишь можно цели достигать. Мы первые уже много лет, и это надо знать. Еще один раз, все начнем с нуля. И новый виток, с этим справлюсь я. Со мной коллеги и друзья. Я давно осознал, что в Анубисе я. Пришел момент в жизни поменять, новые вершины покорять. Поверь, у нас будет все всегда на пять. Моя фирма Анубис, наша фирма Анубис. Лучше нас в мире нет, это лучший проект. Нам уже много лет. Наша фирма Анубис. Мы команда людей с миллионами идей. И сюда мы устроим работу детей. Наша фирма Анубис. У цьому випуску ми розповімо, кому вигідно, щоб люди помирали. На відео ви побачили, як агенти похоронної служби співають і пританцьовують. Біль, сльози і страждання людей для похоронного агентства – це радість і спосіб збагатитися. Ця фірма практично монополізувала сферу ритуальних послуг в Одесі. Це бізнес і нічого особистого. Наша героїня боїться відкрито казати про те, як влітку з величезними труднощами поховала чоловіка. І я поїхала на западному кладбищі к заведующему, ну, щоб виділити місце для захоронення. Ну, він так посмотрел на мене і говорить: ну, пойдемо, я покажу, где можна похоронити. Ми пішли через все кладбище. Я йому говорю: это так далеко, у меня действительно ноги больные, я еле хожу. Вот. Может, где-то поближе есть, это чтобы ближе к дороге. Он мне так посмотрел на меня и говорит: да, есть. Но это будет стоить 40 тысяч гривен. Он говорит: агент Анубис, он вам подойдет, подойдете к нему, и он вам все объяснит и решит ваш вопрос. Літню жінку поставили перед фактом, що могила біля дороги буде коштувати грошей, а якщо їх немає, йдіть у самий кінець кладовища. Пенсіонерка почала жалітися, що немає таких коштів. І я, коли йому пожалували, що я пойду і к меру розкажу, він говорить: тобі буде хуже. Така погроза агента не безпідставна, тому що директором похоронного бюро є Пеструєв Дмитро Миколайович. У 2015-му обраний депутатом Одеської міськради 7-го скликання, член фракції «Довіряй ділам». Своїх тісних зв'язків із Геннадієм Трухановим не приховує, як і його батько Микола Пеструєв. До речі, саме він вирішив робити бізнес на смертях. Микола Пеструєв пройшов шлях від прибиральника комунального підприємства «Спецпідприємство КПО» до завідувача кладовища. На цій посаді він і зрозумів, що найцінніша земля – це та, в яку закопують людей. Вважається державне кладбище. Це не державне кладбище, це базар, який продають міста і ціни виставляють, які вони хочуть. Ми зв'язалися з агентом Анубіса, щоб дізнатися, як зараз ховають людей. Кажемо, що потрібне місце на Таїровському кладовищі. Сразу говорю, місце вам не продадуть. Ніхто ніяк. Я, як представник фірми, як іду к директору, показую наш бланк договору. Сьогодні, значить, два варіанти є на Таїровському кладовищі. Це участок возле крематорія, там, де похоронені депутати, артисти, всі остальні, ну, такий назва. Кавычка, VIP-участок, да, то есть там все хоронят, только по разрешению с мэрии. То есть так просто нельзя. Хочу здесь, у меня есть куча денег, то есть там надо попросить еще. Захоронение полностью, все, гроб, всю атрибутику, все, что нам нужно для похорон, составлять должно не менее 60 тысяч гривен. Ну, к нам не будет претензий, у нас же бабушка обычная, она не работала в горсовете. Нет. Как мы ее запишем? Ну, почетного, заслуженного в определенных кругах человека. Просим вас. Ну, слушайте, это каждый день, ну, этим занимаются люди. Вам выписывают сертификат на похование, где будет указано, что данный человек захоронен там-то, там. А по каким причинам? Это уже никого не интересует, там захоронены депутаты, что их выкапывают никогда в жизни.
Справді, хто буде перевіряти, а тим паче робити перепоховання, якщо в людини немає ніяких регалій? Мабуть, ніхто. До того ж, другом Миколи Пеструєва є сам мер Одеси. Цим і прикриваються. Йдемо до завідувача Таїровського кладовища обговорити купівлю місць. Я тут при чому? Може, це не все власне. Я відходу, я к ним отношення ніякого не маю. Мені приходять заявлення, підписання. Тобто відкат ви не отримуєте? Я відкат не отримую. Угу. Да, представляєте? І не зарабатуєте на містах? Зарабатую свою зарплату, яка мені платить государство, комунальне підприємство. Костянтин Жиров блідне, потім червоніє, але стоїть на своєму. Каже, працює чесно, на відміну від попередників. За свою роботу гроші не бере й ніхто йому на банківську карту подяки не переказує. Нагадуємо закон України про поховання. Стаття 4 передбачає створення рівних умов для поховання померлих незалежно від їх раси, кольору шкіри, політичних та інших переконань, статі, етнічного та соціального походження, майнового стану, місця проживання, мовних або інших ознак. Ця сама стаття гарантує безоплатне виділення місця для поховання померлих, їхніх останків чи урни з прахом померлих на кладовищі у Колумбарії. Закон у нашому місті працює по-особливому, як і похоронні агенти, тільки за великі гроші. Люди говорять сьогодні в морги, ми хочемо фірму Анубіс. Ви з Анубіса? Да. Ви теж? Зараз 5 минут. Ні, Маша, я не можу, я зайнятий. І я зайнятий. Подхожу к человеку, говорю, Вова, ты же твоя больница, ты обслуживай, возьми, ты можешь, я не могу. Вот так вот сейчас, не раньше, как хватались за все, что попало. Да? Кошмар. Просто кошмар творится. Одеса останніми місяцями лідирує за кількістю смертей від коронавірусу. З наших джерел стало відомо, що сотні могил вже чекають на одеситів, та за них треба домовлятись. Вас поставлять в умови, в яких вам треба заплатити за те, що безоплатне. Для них смерть – це нічого особистого. Це просто бізнес.